На Чернігівщині активісти напередодні заблокували рух трасою Київ-Чернігів. Жителі Козельця невдоволені, що до них тоннами звозять сміття зі Львова і вимагають припинити перетворювати їхнє місто на помийку, розповідає Даніл Снісар. Трасу Київ-Чернігів жителі Козельця перекрили від самого ранку. Хоч активістів зібралося небагато, на дорозі утворилися затори в обидва боки. Водії автівок, які змушені чекати проїзду, підтримують мітингарів. Я приїхала, дитину з школи зірвала сама з роботи, тому що я хочу, щоб наше місце, наше містечко було не помийна яма львівським сміттям і корупціонерами, а щоб була якась прокурорська перевірка, що нас почув президент. Епопея із сміттям у Козельці триває від початку місяця. Жителі випадково побачили вантажівки з тоннами львівського непотребу, який звозять на місцевий полігон. Два роки вони возять і з рахунком по 30 фур на місяць зерновозів львівського сміття під документами Українки. Значить, ми виступили з цією акцією, для мирної акції, для того, щоб нас почули. Після нашого сюжету на початку травня козалецькі чиновники поспіхом створили комісію, яка б мала взяти ситуацію під свій контроль. Відразу ж відзвітувалися, під час перевірки львівського сміття на звалищі не виявили. За документами, буцімто відходи зовсім не зі Львова, а з міста Українка, що під Києвом. Станом на 3 травня 2018-го фактів, які б свідчили про те, що дане сміття привезено із міста Львів, не виявлено. А от нашій знімальній групі ці факти виявити вдалося. Разом з активістами у купі щойно вивантаженого сміття ми знайшли чеки, довідки з печатками та інші документи, які прямо вказували на їхнє походження. Адреса: місто Львів, вулиця Наукова, 104/72. Ще докладна нова пошта, отримувач — місто Львів. Блокування руху тільки початок, розповідають активісти. Такі акції планують влаштовувати, доки в районі не з'ясують, як львівський непотріб перетворюється на київський. Люди вивозять під чужий двір сміття, і ніхто не може їх піймати. Наступного разу буде 50, на третій раз прийде весь район. Я просто в цьому впевнений, тому що люди бачать, що відбувається. За дві години люди розблокували дорогу, попри офіційні запрошення із чиновників. До активістів так ніхто і не приїхав. Даніл Снісар, Володимир Дєдов, новини телеканал «Інтер».